Всеукраїнська конференція «Сучасні дослідження когнітивної психології» ознаменувалася відкриттям науково-дослідної лабораторії за участі гостей, викладачів та студентів. Відкриваємо нове приміщення лабораторії когнітивної психології за підтримки нашого ректорату. Дійсно, ті всі результати, так, вони будуть продовжені, що ця науково-дослідна тема, яка закінчується вже цього року, вона на цьому не закінчиться, що ми все ж таки продовжимо і будемо мати ще одну науково-дослідну тему. У лабораторії когнітивної психології проводитимуться навіть найскладніші психологічні дослідження, адже вона оснащена новітніми технічними засобами. Відтак, Острозьку академію можна вважати флагманом у цій галузі психології. Це єдина лабораторія, де дійсно використовується програма E-Prime, яка якраз налаштована на те, щоб фіксувати строго дані зібрані. І фактично в лабораторії ведуться дослідження за декількома напрямками. Це є метапам'ять, це є соціальна перцепція. Ми ведемо тісну співпрацю з Стокгольмським університетом і також виконуємо спільні експериментальні програми, аналізуємо і відповідно разом публікуємося. Конференція передбачала виставку студентських науково-дослідних робіт та презентацію доповідей на секційних засіданнях. Говорили про особливості процесів запам'ятовування, творчий потенціал та обдарованість особистості тощо. На конференцію завітали науковці з Польщі. Їхній візит започаткував нові обрії співпраці Острозької академії на міжнародному рівні. Ми дуже раді такій глибокій співпраці і вважаємо, що навчальні візити такого роду є найкращим кроком і найкращою можливістю налагоджувати співпрацю. Варто зазначити, що не лише офіційні зустрічі, але часто і неформальне спілкування дає результати у науковій роботі. Дослідження з когнітивної психології, які вже вдалося реалізувати Острозькою академією, символічно відображені у скульптурі, що прикрашає лабораторію. Мені близька сама психологія. Мені було запропоновано зробити скульптуру «Інтерференція». Саму ідею подала Віта, але я вже зробив, так би мовити, композиційне рішення. Олексій Костюченко, Олександр Пахальчук, Острозька академія.